Ви подивіться, який він красивий. Подивіться, який колір. Всі щось кричать, сигналять. О Боже, там кобра! Так, саме головне – не впасти в один із чанів. Тут подивіться, яка панорама відкривається. Finish flower. Finish. Найближчий тиждень ми з вами проведемо в дорозі. Проїдемо кілька тисяч кілометрів, щоб побачити все найцікавіше, чим може здивувати Марокко. Для цього нам знадобиться надійний супутник на 4 колесах. І ні, це не він. А ось і наш підкорювач Африки. Ні, ми не остаточно з'їхали з глузду, і подорожувати по Африці на 500-му Фіаті цілком реальна затія. І скоро ви самі в цьому переконаєтеся. До речі, оренда авто обійшлася в 17 євро на добу. Ну а ми тим часом уже закинули свої рюкзаки в багажник і рухаємося до нашого першого міста. І що одразу помічаєш, пересуваючись по Марокко, так це те, наскільки взагалі відрізняються картинки, які тебе оточують від того, що ми звикли бачити щодня. І вже в першу годину перебування в країні починаєш усвідомлювати. Ми в Африці. Мені так подобається місцевість, яку зараз ми проїжджаємо. Тут гори якогось такого помаранчевого відтінку. І це дуже незвично. А ще тут зустрічаються такі невеличкі поселення посеред цієї пустелі. І вони такі маленькі, колоритні і дуже класно виглядає. А ще бувають такі оазиси, наче нічого немає, пустир. А потім такий оазис, і там зелена травичка, якісь деревця ростуть. Ну, дуже цікаво. Особливо відчувається інакша культура, коли ти заїжджаєш у якийсь населений пункт. Ми ще не раз будемо проїжджати через різні поселення, проте перші емоції завжди найбільш яскраві. Щойно ми приїхали в якесь містечко, і якраз центральну вулицю, де був місцевий ринок. І там такий хаос робився, просто капець. Тому що всі щось кричать, сигналять, хтось кудись іде. Там тянуть колеса, там якісь відра. І це все в одному місці, серед дороги, не можна ні проїхати, ні пройти. Це, напевно, саме та Африка, якою ми собі її уявляли. Подолавши більше 300 кілометрів від аеропорту Сале, ми доїхали до культурної столиці Марокко і без перебільшення найтуристичнішого міста країни – Марракеша. А тепер давайте спустимося на землю і поглянемо на реальний Марракеш. Для нас, які до цього подорожували лише Європою і одного разу їздили у Єгипет на all-inclusive, такий божевільний ритм став справжнім випробуванням, особливо для Андрія, який був за кермом. Таке відчуття, що тут взагалі немає ніяких правил. Люди, байки, велосипеди, коні, візки – всі змішалися в одному потоці. І щоб остаточно влитися у цю атмосферу, ми найпершим чином відправилися у самий епіцентр подій – площу Джема Ель-Фна. А зараз ми знаходимося на головній площі Марракеша, де відбувається увесь двіж. Тут дуже багато різноманітних кіосків, де продається все на будь-який смак. Також тут багато різних музикантів, тут звідсіля просто грають на якихось барабанах. І пішли подивимося, що ще тут є. З однієї сторони музика, з іншої музика. Там пропонують сфотографуватися з зміями. О Боже, там кобра! Страшновато. Протягом дня площа переважно зайнята музикантами, заклинателями змій, сувенірами та кіосками з соком. Дали якийсь сік спробувати, дуже смачний. Коштує приблизно 2 євро, 20 дірхам. Сюди входить dragon fruit, Orange, pomegranate, peach, strawberry, mango, papaya, pineapple. І перед тим, як іти далі досліджувати ринок, хотілося б поділитися з вами однією важливою думкою. Ми вже давно для себе зрозуміли, що знання англійської значно полегшують подорожі.
Адже, здавалося б, у Марокко, де скоріше очікуєш почути французьку чи арабську, ми легко спілкуємося з місцевими англійською. Саме тому ми хочемо порадити вам школу англійської мови Cambridge.UA. Cambridge.UA має понад 16 років досвіду викладання англійської та більше 100 сертифікованих викладачів. Це школа для дітей та дорослих. Щороку понад 5 тисяч студентів довіряють їм свої знання. Можна навчатися як онлайн, так і офлайн у самому центрі Києва. Особливо хочемо звернути вашу увагу на їхні подарункові сертифікати. Це не просто сертифікат, а цілий набір для подорожі у вивченні англійської. Адже разом із сертифікатом-квитком ви отримаєте мапу, 3D-наліпки та інші приємні дрібнички. Ви тільки уявіть, наскільки це крутий і корисний подарунок, адже тепер ви можете подарувати рідним, друзям або навіть самому собі найцінніше – знання. Сертифікати від Cambridge.UA – це повноцінний подарунок з красивим пакуванням та цікавим наповненням. Використати сертифікат можна протягом року у будь-який зручний для вас час. Подаруйте знання, замовляйте подарункові сертифікати, перейшовши за ось цим QR-кодом або за посиланням під відео. А ми назад повертаємося у Марракеш. Якщо ви коли-небудь опинитеся на площі Джемаа Ель-Фна, то будьте готові до постійних спроб щось вам продати чи розвести на гроші. Особливо це стосується туристів європейської зовнішності. Тут їх чомусь вважають мільйонерами, а тому намагаються будь-яким способом нав'язати якісь послуги, за які буквально вимагають плату. Так дуже професійно до нас підійшла жіночка, вхопила мене за руку і почала малювати щось хною. Майстриня дуже вправна, максимум за 2 хвилини розмалювала мені всю руку. Мені вперше малюють щось хною на руці. Не скажу, що мені не сподобалося, було дійсно цікаво спостерігати за процесом. Як вам результат? Але від того, що було далі, ми трохи були в шоці. Розказую, як робити не потрібно. До вас просто підходять на дорозі, беруть за руку, починають малювати на руці, кажуть безкоштовно і так далі. Потім малюють більше, починають з вами говорити, там, яка ви класна, там, який у вас класний чоловік. В результаті обмальовують всю руку, потім показують прайс. Мені спочатку показували 800 дірхам, ну це капець, це 80 євро, це дуже дорого. Потім показують там, ну можна менше, в кінці кажуть, плати скільки ти хочеш. Я даю 300, мені кажуть, ні, плати більше. І в результаті оце все мені обійшлося в 400 дірхам, це 40 євро. Тому рекомендую вам, якщо хтось до вас підходить і у вас немає грошей, просто відмовляйте всім. Якщо ви відмовитесь платити, за вами просто будуть ходити, там переслідувати вас, там, не знаю, ну коротше, ви зрозуміли. І якщо вам буде недостатньо розваг в день, можна прийти сюди ввечері. Тоді площа оживає ще більше. А позаду мене люди складають якісь конструкції, мабуть, готуються до вечора. Тут буде якась двіжуха. Тутешній ринок вечорами перетворюється на місце вічного свята. Кого тут тільки немає. Музиканти, танцюристи, співаки, заклинателі змій і купа всіляких вуличних ресторанчиків. Зрозуміло, що це більшою мірою туристичний атракціон, ніж справжній ринок. Але все-таки виглядає дуже цікаво і, як ніщо інше, занурює у марокканську атмосферу. Недалеко від площі знаходиться інша визначна пам'ятка міста – мечеть Аль-Кутубія. Мечеть є найбільшою у Марракеші, а її мінарет є найвищою будівлею у місті. Його можна побачити з будь-якої точки міста. До речі, мінарет – це ось ця висока башта, з якою 5 разів на день закликають вірян до молитви. Статус найвищої будівлі у місті мінарет має неспроста, адже жодна будівля у Марракеші не має бути вищою за головну мечеть. Але окрім цього, мечеть ще й дуже красива. Вона прикрашена фігурними вікнами, різноманітними візерунками та декоративними арками, тому можна довго розглядати її деталі. А ще нас зацікавили ось ці стовпчики біля мечеті. Як виявилося, це залишки старої незавершеної мечеті, яка була побудована ще тут до теперішньої споруди. На місці, де нині стоять стовпи, колись існував оригінальний проєкт мечеті, яку було вирішено знести через неправильне орієнтування на Мекку. До речі, у Марокко ми стикнулися з певними обмеженнями для туристів-немусульман, які стосуються відвідування різноманітних релігійних пам'яток. На жаль, всередину ми зайти не можемо, проте тут навколо дуже красива територія, такий парк
багато пальм. Зараз прогуляємося, побачимо, що тут ще є цікавого. Пішли. І ще порада жінкам. Якщо плануєте поїздку у Марокко чи іншу мусульманську країну, беріть із собою одяг, який прикриває плечі, руки та коліна, щоб виразити повагу до місцевих звичаїв та менше привертати небажаної уваги у місцевих чоловіків. Ну, а ми повернемося до парку. Він просто спасіння від цього палючого сонця. А ще ми знайшли тут точку із дуже смачним гранатовим фрешем. На вулиці спека 37 градусів, і ми вирішили освіжитися ось таким свіжовижатим гранатовим соком, який коштує 2 євро. Смакота. Мені подобається. Ну, а тепер можна йти далі досліджувати місто. Ми помітили, що в Марракеші майже всі будинки викрашені в такий пастельний рожевий колір. І дійсно, Марракеш часто називають червоним містом. Все через особливий червоно-помаранчевий колір будівель. Причому будинки іншого кольору тут практично не зустрічаються. Місцева влада стежить за тим, аби всі нові будинки, а також реставрації історичних споруд підтримували цей характерний відтінок, який став уже візитівкою міста. І погодьтесь, цей колір дуже пасує місту, особливо у промінні вечірнього чи ранкового сонця. Проте у місті є одна локація, яка своєю кольоровою гамою дуже відрізняється від червоно-помаранчевого стилю Марракеша. Тож, купивши онлайн-квиток за 17 євро і відстоявши чергу на вхід, ми нарешті опинилися всередині. І який же це кайф після 40-градусної спеки Марракеша опинитися у цьому тихому тінистому оазисі, де співають пташки та дзюрчать фонтанчики. Зараз ми знаходимося в парку Мажоре. Це надзвичайно красивий ботанічний сад з величезною кількістю рослин. І що саме цікаве, тут є кілька дуже таких цікавих інстаграмних будівель, які ми зараз також вам покажемо. Вони синього кольору, і там можна зробити просто топові фотки. До вілли веде головна алея, вздовж якої розташовані водойми з фонтанами, різноманітні вази та альтанки у марокканському стилі. І все це потопає у зелені екзотичних рослин. До речі, цей сад раніше належав відомому художнику, але потім він з певних обставин його продав, і згодом його купив Ів Сен-Лоран. І ось тут поряд знаходиться навіть музей Ів Сен-Лорана. Але повернемося до французького художника. Звали його Жак Мажорель. Він оселився в Марракеші в 1919 році, прикупив тут землю і побудував віллу з чудовим тропічним садом. Жак Мажорель створив велику художню студію на першому поверсі, щоб малювати свої шедеври, а на горі він, власне, проживав. З архітектурної точки зору будівля дуже заворожує. Витончені арки, геометричні форми, дерев'яні елементи, решітки, марокканська плитка і, звісно ж, сам колір будівлі, який відразу виділяється з-поміж інших будівель Марракешу. Цей колір художник винайшов сам, надихаючись кольоровою плиткою, яку він бачив у Марракеші, та берберськими тюрбанами. До того ж, свій колір художник встиг запатентувати, і тепер його відтворення коштує дуже дорого. Але погодьтесь, колір, дуже соковитий та інстаграмний, тому і черга зробити тут фото відповідна. Подивіться, яка краса. Я виловила момент, тут взагалі немає людей, тому скоріше. Подивіться, який колір. Ще недавно тут було сонечко, воно вже трішки зайшло, але все одно так класно, атмосферно. Мені дуже подобається. О, там такий прохід пішли. О, там рибки! Клас! Диви, там черепаха!
Ми так захопилися садом, що були останніми туристами, які залишили його того дня. Але він того був вартий. А зранку нас чекав просто фантастичний африканський світанок над містом Марракеш. У Марокко популярним видом житла є ріади. В одному з таких будинків ми і поселилися. Це вважається традиційним житлом. Будинок має форму чотирикутника і всередині знаходиться внутрішній дворик. Особливість цього будинку полягає в тому, що усі вікна виходять лише на внутрішній дворик. А це все пов'язано з релігією, тому що іслам, як ви знаєте, забороняє жінкам показувати обличчя, фігуру, в деяких випадках навіть руки стороннім. Тому, живучи у такому будинку, ви почуваєте себе в комфорті, тому що він абсолютно приватний і зовні взагалі ніхто не бачить, що у вас робиться. А тепер давайте більш детальніше подивимося ріад, в якому ми оселилися. Пішли. Така кімната у Ріаді обійшлася нам у 40 євро. За ці гроші ми отримали велике двоспальне ліжко, кондиціонер, вид на внутрішній дворик та душ і туалет у номері у традиційному, але трохи пошарпаному вигляді. Під час нашого перебування у Марокко ми зупинялися у 3 ріадах у різних містах, приблизно за таку ж вартість. Скрізь умови були приблизно однакові. Невеличкі кімнати з різними елементами декору у традиційному марокканському стилі та затишні красиві дворики. Однозначним плюсом такого житла є товсті стіни та відсутність вікон, що допомагає ізолювати зовнішній шум. І майже не чути заклики до молитви о 5 ранку. А це, повірте, дуже гучно. Ну і ріади зазвичай мають невелику кількість номерів, що означає кращий рівень особистої уваги, якого ви зазвичай не отримуєте у великих готелях. Але ця ж відсутність вікон назовні була і мінусом, оскільки в кімнату потрапляє дуже мало сонячного світла, і ти знаходишся наче у якомусь підвальному приміщенні постійно. Одним словом, житло на любителя. Але відсутність денного світла у кімнаті компенсує інший додатковий бонус, який є у кожному ріаді. А ось тут у нас знаходиться така тераса, де можна снідати з видом на світанок. І, до речі, тут уже видно гори Атлас. Виглядає дуже круто. І чому б нам прямо зараз туди не відправитися? Тож покидаємо кордони Марракеша і рухаємося на схід країни. Попереду 160 кілометрів дороги, і починається все найцікавіше. Пейзажі навколо змінюються, стають більш горбистими, адже ми опиняємося все ближче до гір. Приблизно через 3 години їзди доволі непоганими провінційними дорогами ми з вами прибули до водоспаду Узуд. На верхньому оглядовому майданчику він виглядає не так епічно. Тут навіть не зрозуміло, куди вся ця вода там падає. Тому, аби побачити його в усій красі, нам доведеться спуститися аж туди вниз. Існує 2 способи це зробити. Більш цивілізовано спустившись сходами, і менш цивілізовано по натоптаній стежці через ліс. Думаю, було неважко здогадатися, який маршрут ми обрали. І як добре, що ми пішли сюди, бо тут нас чекав справжній сюрприз. Давайте сюди. Тут у нас мавпи живуть. Подивіться, ось іде яка. Ви подивіться, яка вона гарна. І ми б навряд чи їх побачили без допомоги ось цього дідуся, який приніс для них трохи смаколиків. Нас зовуть трішки ближче. In English? Yes. Yeah. No, that's what. Він тримає мене за руку і обирає саме смачненьке. Любить горішки.
Диви, горішки всі є. А там нема горішка. О, вона щось дістає звідси. Там був горішок. Диви. Тож, подякувавши дідусю за таку мавпотерапію, спускаємося нижче по стежці. І яке було наше здивування бачити по дорозі різні лавки з сувенірами та ось таку атмосферну кафешку. Тому пропускати нагоду випити смачного апельсиново-гранатового фрешу ми не стали. Дуже смачно, мені подобається. Ми підходимо до оглядового майданчика на водоспад. Ви подивіться, я вже його бачив. Супер! Я бачив в інтернеті на фото, що він красивий, але вживу це набагато красивіше. Скільки каскадів! А зараз ми хочемо перейти на іншу сторону річки і подивитися, який буде відкриватися краєвид на водоспад. Ну, якби з іншої сторони, так, ви зрозуміли. Спустившись до підніжжя, можна підійти максимально близько до водоспаду, щоб подивитися на цей потужний потік води, який падає вниз. А це дуже вражаюче видовище. Подивіться, як каскади води зриваються з висоти 110 метрів. І до речі, ось бачите, такі маленькі човники плавають тут з туристами. Це екскурсія, яка коштує 2 євро з особи. Вони підвозять під самий водоспад. Ось подивіться, як близько підпливли під водоспад. Я навіть не знаю, чи хотів би чи ні. Так, на вулиці спека 30 градусів, але все рівно повністю під водоспад не думаю. Тому ми обмежилися тим, що зі сторони поспостерігали, як купа людей стоять у черзі, щоб змокнути під бризками водоспаду. Більше того, у водоспаді можна навіть скупатися, хоча охочих це зробити набагато менше. Назад ми вирішили піднятися іншим маршрутом. Тут 300 сходинок. І в основному цей маршрут проходить через різні магазинчики з сувенірами, різні кафе. Так що, якщо забажаєте відпочити, трішки перекусити чи купити якогось сувеніра, то цей маршрут точно для вас. На цьому шляху ще можна зайти на один оглядовий майданчик. Він знаходиться посередині водоспаду. І подивіться, я вже бачу, як відкривається на нього вид. Йдемо ближче. Ух ти, мені вже подобається. Якщо ви приїдете в Марокко, я вам на 100% рекомендую відвідати цей водоспад. Ви тільки подивіться, яка краса. Я в захваті. Ми продовжуємо наш шлях по Марокко і відправляємося на північний схід країни до міста Фес. Тож попереду у нас 360 кілометрів і 7 годин шляху. Марокко доволі велика країна, тому і відстані доводиться долати пристойні. Тож настав час поговорити про дороги. Всюди між туристичними містами гарна асфальтована дорога. Їхати одне задоволення. Звісно, місцями трапляються ями, але загальне враження склалося приємне. Навіть в горах Атлас дороги місцями навіть прямо ідеальні. Чи то через стереотипи, пов'язані зі словом Африка, чи то через власну необізнаність, ми не очікували побачити в Марокко настільки рівні дороги та розвинену інфраструктуру, хоча про країну читали чимало. Напевно, саме для цього і потрібні подорожі, щоб дивуватися та дивувати. Одне стало очевидним – Африка та відсталі країни вже давно не синоніми, але все ж нюанси є. Продовжуючи тему доріг, варто сказати, що в Україні є кілька швидкісних автомагістралей, котрі сполучають столицю Рабат з іншими великими містами. Більшість із них платні і вартість коливається від 2 до 10 євро. Але дорога дуже класна і на ній можна їхати 120, не 60, як ми їхали перед цим по містах і селах. Настав час оплати.
Я не знаю, як це буде відбуватися, зараз побачимо. Я сподіваюся, там можна заплатити картою. Hello. Hello. Can we pay by card? Just cash. How much? 60? Thank you, bye. Ми виїхали з платної дороги і нам це обійшлося в 6 євро. Проте їхати марокканськими дорогами не лише зручно, але й цікаво. Все ж таки, це абсолютно інша культура, яка суттєво відрізняється від нашої. Тож ловіть добірку фактів про Марокко на основі власних спостережень через вікно автомобіля. Факт номер 1. Пішоходи у Марокко або безстрашні, або безсмертні. Інакше важко пояснити їх звичку спокійно йти по зустрічній смузі чи переходити дорогу абсолютно нікуди не поспішаючи. Факт номер 2. Хоч для завантаження транспортних засобів існують певні обмеження, здається, у Марокко про них не чули. Ми були здивовані, побачивши, як багато всього можна перевезти за один раз. Я не знаю, як вони це роблять, але ця солома торчить на метрів 5 вперед. Ось якраз їде. Не знаю, чи вам буде видно. На метрів 5 вперед торчить і на метрів 5 назад. Це якийсь капець. І ми навіть бачили, як там люди це все пакували. Я, чесно, не встигла роздивитися. Ну, просто щось неймовірно. Факт номер 3. На більшості доріг поза містом обмеження швидкості 60, у кращому випадку 80 км за годину. І навіть не думайте перевищувати. Скрізь стоять поліцейські, і їх дуже багато. І штрафи теж немаленькі. А от чи регулює поліція хаос у містах, ми так і не зрозуміли. Факт номер 4. Шкільна форма у Марокко схожа на наш медичний халат. Проте вона лише для дівчат. У хлопців таких халатів та і взагалі шкільної форми ми не бачили. Як на мене, трохи несправедливо. Ну і наостанок природа. Вона тут просто неймовірна, причому абсолютно різна. Але сміття обабіч траси дуже псує загальне враження. Тому до цього потрібно бути готовим. Ну а ми тим часом уже проїхали більшу частину шляху і вирішили зробити невеличку зупинку. Зараз ми просто стали посеред дороги, тому що побачили дуже красивий захід сонця. Яка краса, просто гляньте. А щойно ми проїжджали такі багряні схили, це було максимально незвично, але, на жаль, ми там не зупинилися. До міста Фес ми дісталися уже вночі, тому швиденько заселятися в Ріад, а місто будемо показувати завтра. Отож, ми у Фесі, одному з найдавніших та найколоритніших міст Марокко. Його заснували в 789 році, і більше ніж за 1000 років свого існування місто пережило чимало епох – від арабських завойовників до європейської колонізації. Певний час Фес навіть був столицею Марокко, тож сьогодні це величезна пам'ятка історії, яку ми аж ніяк не хотіли оминати, подорожуючи країною. А тепер хочемо познайомити вас із терміном «Медіна». У Марокко так називають історичну частину міста. Зазвичай це старе місто, оточене стінами, з вузькими вуличками, базарами та традиційною архітектурою. І у Фесі ось ця Медіна є найбільшою у світі. Якщо глянути на Медіну Фесу з висоти, то це гігантський заплутаний лабіринт із 9000 вулиць, невеликих провулків та тупиків. В цьому величезному лабіринті ми і будемо з вами блукати наступні кілька годин, адже усі найпопулярніші атракції міста розташовані саме тут. Тож покидаємо готель і вирушаємо на зустріч пригодам. Ми
ми вирішили відправитися досліджувати місто ще на світанку, коли воно тільки прокидається. Звісно, зранку Медіна Феса абсолютно безлюдна. Часом зустрічаються поодинокі перехожі та сонні котики. Суцільний спокій, ніякої метушні та хаосу. Можна поблукати цими безкінечними лабіринтами, забрести у якісь тупики чи насолодитися витворами мистецтва в марокканському стилі. Сама архітектура Медіни не дуже вражає красою, бо все це вже згадувані нами ріади. Тобто зовні це просто стіни на кілька поверхів вверх, практично без вікон, а уся краса ховається за дверима. Але що особливо цінно, з давніх часів тут практично нічого не змінилося. Такі ж вузенькі вулички, відсутність автомобілів, люди на конях та віслюках, які постійно повз тебе проносяться. Справді є якесь відчуття, наче ти подорожуєш у часі. Не вписуються в загальну картину хіба що супутникові тарілки, що стирчать практично на кожному домі. Після 10-ї ранку Медіна оживає, починають розкладати свої товари торговці, виходять з рядів туристи і відкриваються всілякі туристичні локації. І зараз ми спробуємо до однієї з таких локацій дістатися. Правда, кажуть, що Google тут не працює. Наскільки це правда, зараз будемо перевіряти. Хочу сказати, що потрібно гуляти по Медіні дуже обережно, тому що дійсно можна заблукати. Дуже багато маленьких шляхів, маленьких проходів. І Google карти не показують, де ви знаходитесь, тому що вулиць якби таких немає, все дуже вузеньке, і GPS не може визначити ваше місцезнаходження. І цим дуже активно користуються місцеві допомагали. Побачивши туриста, вони відразу підбігають та починають нав'язувати свою допомогу. Medina. January. No. Ось як бачите, тільки що до нас хотіли, так сказати, пристати, показати якийсь шлях і за це отримати гроші. Як правило, вони починають розмову з фраз «звідки ви?», «що шукаєте?», «там немає дороги», «там закрито» і так далі. Такі вуличні знайомства у Марокко ні до чого доброго не приводять. Тому наша порада – уникайте різних допомагал. Якщо вам все ж треба допомога, краще звертайтеся до торговців. Багато з них знають англійську і дуже привітні люди. Окей, thank you. Бачите, зустрічаються дуже хороші люди, які просто пропонують допомогу і не просять за це гроші. Але походивши трохи Медіною, можемо сказати, що якась логіка в цьому лабіринті все ж присутня. І як в багатьох середньовічних ісламських містах, від головних воріт міста до головної мечеті пролягають основні базарні вулиці. І більшість вулиць, що відгалуджуються від них, ведуть лише до місцевих житлових провулків чи тупиків. Тому туристи рідко блукають за межами цих районів. І теорія, яка працює майже скрізь, де багато туристів, там, ймовірно, щось цікаве. Саме так ми знайшли вхід до університету Аль-Карауїн, бо мапи нас все ж час від часу підводили. Таки правду пишуть в інтернеті. Але повернемося до університету. Він був заснований в 859 році і вважається найстарішим університетом у світі. Це великий комплекс з зеленим дахом, на території якого розміщено мечеть. До речі, зелений колір не випадковість. Він вважається священним кольором в ісламі. Серед основних предметів, які сьогодні вивчають в університеті, домінують традиційні ісламські науки. Тому через своє релігійне значення вхід до цього університету, як і до мечеті, заборонений для немусульман. Єдиний спосіб трішки на нього поглянути – це забратися на дах одного з будинків поряд, що ми і зробили. А зараз рухаємося в сторону нашої наступної локації, шлях до якої проходить по таких же колоритних торгових вуличках, де продається абсолютно все.
Дуже цікаво, що часто біля прилавку все це і виготовляється. Як на мене, чудовий спосіб привернути увагу потенційних покупців. Тож, пройшовши кілька торгових лабіринтів, ми опинилися біля нашої локації. А where is balcony? There? На вході нам дають м'яту, і ми рухаємося всередину. Тут відразу магазинчик із шкіряними виробами, багато різних сумочок, навіть є куртки. Звісно, тут є котик. Yes. Як ви вже, мабуть, здогадалися, ми зайшли на завод по виробництву шкіри. І для початку кілька корисних порад. Теоретично побачити шкіряні заводи з терас можна безкоштовно, але щоб потрапити туди, вам потрібно зайти в магазин. Багато власників спробують вам щось продати або захочуть чайових за те, що продемонструють вам усі тонкощі цього промислу. Тому краще заздалегідь з ними узгодити ціну, щоб потім не виникло ніяких непорозумінь. Взагалі у Фесі є 3 шкіряні заводи. Ми обрали найбільший та найвідоміший – фарбувальню Шуара. Місцеві вважають, що цьому заводу більше 1000 років, хоча чітких доказів того немає. У будь-якому випадку у фарбувальнях Шуара використовують ще середньовічні технології по обробці шкіри. З висоти тераси відкривається чудова мозаїка численних круглих басейнів, наповнених барвниками та водою, які нагадують палітру акварельних фарб. Але щоб познайомити вас із самим процесом обробки шкіри, ми спустилися до фарбувалень. А ось тут можна трішки ближче познайомитися з виробництвом. На переробку приймають лише 4 види шкіри – коров'ячу, козячу, овечу та верблюжу. Споживання свинини у Марокко заборонено Кораном, тому і свинячі шкури не використовують. Шкури, які надходять на шкіряний завод, все ще мають залишки волосся та жиру, і все це потрібно видалити. Це робиться шляхом замочування шкур у кам'яних чанах, які містять суміш вапна, солі, води, сечі тварин та голубиного посіду. До речі, саме йому ми і завдячуємо тим специфічним запахом, який часто намагаються перебити пучками свіжої м'яти. Для оцінення ступеню готовності сировини шкури періодично виймають із ванни і ретельно промивають на барабанах свіжою водою. Рештки шерсті видаляють металевими скребками. Цей процес повторюється до тих пір, поки шкури не будуть готові до фарбування. Коли шкури готові до фарбування, їх замочують у чанах, що містять природні барвники. Червону фарбу отримують із маку та паприки, зелену із м'яти, синю з індіго, а жовту з шафрану та хни. It's from... color saffron di babucha, color natural madame, no chimique. Bien? Very nice color, very bright. Змішуючи ці барвники, майстри отримують інші відтінки. Ось саме в цих чанах замочують та фарбують шкіру. Ось тут я бачу голубий відтінок. Так, саме головне – не впасти в один із чанів. Якраз зараз за моєю спиною фарбують у червоний колір шкіру. Всі люди працюють без спецодягу, просто голими ногами у цих чанах. Після процесу фарбування шкіра сохне природним шляхом на сонці на даху. Усе як сотні років тому, без жодних промислових процесів. Готова шкіра надзвичайно м'яка, а кольори такі ж насичені, як після хімічних барвників. Regarde. Oh, No, nice. excuse me. Hey, come. Excuse me. Picture. Hey, regarde. It's very nice. Подивіться, це натуральна шкіра і натуральний барвник. Naturale. No chimique. Yeah. Коли шкіра готова, її продають майстрам для подальшої роботи та пошиття виробів, які потім можна придбати в магазині. Ціни тут не супер дешеві. Ось така куртка коштує 180 євро. Але якщо побачити, в яких умовах трудяться тут люди, зовсім не шкода віддавати такі гроші. Тож ми вирішили придбати дещо і для вас. Вирішили привезти для вас подарунок з Марокко. Це ось такий шкіряний гаманець.
Він повністю ручної роботи. Його зробили за технологією, як 100 років тому, ось на цьому виробництві, яке знаходиться за моєю спиною. А для того, щоб отримати цей гаманець, підпишіться на наш канал та напишіть коментар, яку країну ви хочете відвідати найбільше та чому. А ми рандомно виберемо переможця серед ваших коментарів та відправимо вам цей гаманець. Поряд знаходяться і інші локальні виробництва, проте ми вирішили поглянути на знамениті марокканські килими. People from Ukraine. Yes, you are welcome. Marhaba. Тенке. Що робить їх такими особливими, так це дизайн. Килими вироблені берберськими жінками без дотримання фіксованого шаблону. Дуже часто дизайн килимів барвистий, абстрактний, з маленькими неточностями чи нерівностями. В результаті кожен килим унікальний і неповторний. І дійсно вражає, що марокканці так цінують і популяризують свої традиційні ремесла. А ми тим часом залишаємо Медіну і вирушаємо до нашого наступного міста. Щоб до нього дістатися, нам потрібно подолати біля 200 кілометрів шляху. Оскільки ми рухаємося ще північніше, навколо з'являється все більше зелені і стає помітно вологіше. Тож, провівши близько 4 годин в дорозі, ми опинилися в місті Шефшавен. Це невелике містечко, яке знаходиться у гірській місцевості на півночі Марокко. Шефшавен ще називають блакитним містом. З його голубими вулицями та щільно заставленими будинками воно зовсім не схоже на жодне інше місто, яке ми бачили до цього. Ви, мабуть, задались питанням, звідки тут взявся блакитний колір. Існує кілька різних теорій з цього приводу. Одна з таких теорій пов'язана з євреями. Вони тікали з Іспанії від переслідувань і оселились серед гір у Шефшавені. Згідно з цією теорією, євреї пофарбували стіни в блакитний колір, адже він нагадував їм небо та символізував зв'язок із Богом. Взагалі, у єврейських громадах глибоко вкорінена традиція фарбувати предмети в блакитний колір і використовувати синій колір в одязі, тканинах і молитовних килимках, як символ віри. Інша теорія полягає в тому, що блакитні стіни допомагають зберігати прохолоду в домівках у спекотні літні місяці. Але ми думаємо, що цю теорію можна легко спростувати, адже якби це була правда, то тоді всі міста Марокко були б блакитного кольору. Але як би там не було, місцеві жителі продовжують за традицією фарбувати стіни усіма відтінками блакитного. Бо, по-перше, це красиво, а по-друге, приваблює більше туристів. Якщо ви опинилися у Шефшавені, відправляйтеся відразу у Медіну. Це історична частина міста і найбільш цікава, з купою кафешок, колоритних сувенірних лавок та цікавих вуличок. Зараз ми знаходимося в старому місті, і подивіться, всі стіни викрашені в голубий колір. І будиночки такі милі-милі. Все містечко – це суцільна інстаграм-локація. А ще тут дуже багато цікавих інстаграмних двориків. Пішли їх шукати. До речі, найвідоміші та найкрасивіші дворики платні. Вартість символічна – 5-10 дирхам. І віддати їх зовсім не шкода, бо люди дійсно заморочилися. Повиставляли різні горщики, вазочки, розвісили килими, фіранки. Все заради сотні лайків під вашими фото. Проте на гарних локаціях завжди є черги. А от поблукавши різними двориками, можна знайти не менш красиві місця безкоштовно і без зайвих черг. До речі, Медіна міста Шефшавен невелика за площею, тому тут важко заблукати. Тим більше вона логічна і зрозуміла, на відміну від заплутаних лабіринтів Фесу. Якщо будете гуляти по цьому місту, то звертайте увагу на підлогу, тому що там, де вона сірого кольору, це вулиця і далі є прохід. А якщо вона голубого кольору, то це тупик.
Після прогулянки Медіною ми вирішили поглянути на Шефшавен ще згори. Ми хочемо піднятися на оглядовий майданчик, який знаходиться високо на горі, і звідти буде відкриватися чудова панорама на місто, а також на захід сонця. Пішли вверх. Від центральної вулиці Медіни до самого верху йти приблизно 20 хвилин, якщо, звісно, ніде не зупинятися. Але це просто неможливо, бо з набором висоти з'являються все краще види на місто. Ну що ж, ми зайшли на самий верх, і тут, як ви бачите, дуже багато людей. Пропоную знайти якесь місце знизу там. Ми знайшли собі класне місце, трішки нижче на горі. І тут подивіться, яка панорама відкривається. Просто шикарна. А тут ще козочки бігають. Локація просто супер, мені дуже подобається. Звідси дійсно видно, що все місто блакитне, а не лише та частинка, де гуляють туристи. А ще захід сонця додав своїх фарб. Просто ідеальне закінчення дня. Тому ми з задоволенням провели тут хвилин 30 і вже в сутінках повернулися на низ. Зранку ми хотіли прогулятися містом на світанку, проте того ранку сонечко показуватися не захотіло. Але краєвиди від того не стали гіршими, адже хмари у поєднанні з верхівками гір – це теж дуже гарно. До речі, такий краєвид відкривається з тераси нашого готелю. У Шефшавені ми зняли номер у готелі в історичній частині міста. Коштував він 40 євро. Це акуратна, доволі простора кімната з різними традиційними елементами декору, звісно ж підкреслюючи блакитний колір. Особливої уваги заслуговує стеля, бо ці візерунки – це справжній витвір мистецтва. А ще тут ванна кімната з доволі свіжим ремонтом, що теж великий плюс, враховуючи, які зазвичай ванні кімнати у бюджетних марокканських ріадах. Сніданок також уже включений у вартість. Традиційно на сніданок подають кілька видів млинців, різні соуси, джеми, оливки та яйце. Тож, смачно поївши, ми знову вирушаємо в дорогу. Ми знаходимося у столиці Марокко, місті Рабат. Колись це місто було центром піратської діяльності, і лише у 1912 році, коли країна опинилася під французьким колоніальним пануванням, він став столицею. До цього такі міста, як Фес, Маракеш і Мекнес, чергувалися як столиці протягом різних періодів історії Марокко. У Рабаті в сукупності ми були лише кілька годин після прильоту та перед вильотом. Тож пропонуємо спочатку поглянути на Рабат зранку, а потім плавно перейдемо до післяобідньої пори. На світанку Рабат здається особливо чарівним, з його безлюдними вуличками, окутаними легкою димкою, старовинними будівлями, що підсвічуються м'яким ранковим світлом, та купою інших деталей, які можна роздивлятися навколо. Стару Медіну Рабата у нас теж вийшло побачити лише в ранкову пору. Вона тут, звісно, не така велика, як у Фесі, проте теж дуже цікава, з вузькими, але охайними вуличками та торговими рядами.
Медіна звертає до дельти річки, яка відділяє Рабат від сусіднього міста Сале. Вздовж річки є затишна красива набережна, де можна пройтися, і купа блакитних човнів. Вони тут для різних цілей – і туристів покатати, і порибалити, і транспортувати всяку всячину між Рабатом і Сале. А ще погодьтесь, вони тут дуже атмосферні. А трохи далі знаходиться ще одна набережна з видом на Атлантичний океан. В цьому місці відкрите узбережжя, тому майже завжди можна спостерігати потужні високі хвилі. Багато місцевих приходять сюди, щоб порибалити. Ну а ми вирішили подивитися трохи на океан і показати цю красу вам. У нас залишилася ще одна пам'ятка, яку ми хочемо показати вам у Рабаті, і це мінарет Хасана. Мінарет Хасана був закладений у 1195 році. При висоті 86 метрів він мав стати найвищою спорудою ісламського світу. Проте йому так і не судилося бути добудованим до кінця. За життя правителя мінарет встигли звести лише на 44 метри. Біля мінарету мали побудувати велетенську мечеть, але, як ми бачимо, залишилося від неї тільки 200 таких стовпів. І все, її не збудували. Тому, на жаль, такий амбітний проєкт так і не був закінчений, але місце саме по собі цікаве і варто, щоб його відвідати. Поруч можна завітати до мавзолею Мухаммеда V. Цей правитель відомий як перший король незалежного королівства Марокко. Всередину мавзолею можна заходити не мусульманам, але знімати нам все ж не дозволили. І взагалі ми помітили, що у Рабаті якось особливо слідкують за безпекою. І на превелике здивування, місто ще й дуже чисте та зелене порівняно з тим же Фесом чи Маракешем. Принаймні там, де нам доводилося проїжджати, всюди були зелені доглянуті газони та прибраний кожен папірець. Столиця, як-не-як, скажете ви, але думаємо, тут іще має вплив присутність такого фактора, як королівська родина, адже у Рабаті знаходиться королівський палац, який є основною резиденцією короля Мухаммеда VI. Отож, ми з вами подолали вже близько 1300 кілометрів, досліджуючи цю неймовірну країну. Але на цьому наші пригоди у Марокко не закінчуються, бо ми ще дещо для вас приберегли. Але про це поговоримо уже в наступному випуску. Отож, ми з вами відправимося у фантастичну подорож до пустелі Сахара. Проведемо незабутню ніч у глемпінгу серед дюн. Сильний вітер, дощ іде. Побачимо місто повністю побудоване з глини. Будемо насолоджуватися просто нереальними пейзажами гір Атлас. Ці скелі називаються пальці мавп. Та нарешті познайомимо вас із традиційною марокканською їжею. Тому підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нашу наступну серію з Сахари. Любимо вас і зустрінемося у наступному випуску.